Цей ранок був трагічним для всіх нас. Дві крилаті ракети по Харкову. Біля кордонів з Російською Федерацією. Там завжди було дуже багато. Площа Свободи. І це найбільша площа в Європі. І це є правда. Ця площа Свобода. Уявіть собі, зранку дві крилаті ракети у площу Свободи. Десятки жертв. Ось така ціна свободи. Землю. І за свою свободу. І повірте мені, у нас є, ви знаєте, бажання, щоб наші діти жили. Мені здається, що це чесно. Вчора 16 дітей загинуло. І знов президент Путін скаже, що це якась там операція, і ми б'ємо по військовій інфраструктурі. Де наші діти? На яких вони військових заводах працюють? На яких ракетах вони? Може вони в танках їздять? 16 дітей ти вбив. Шановні, ми боремося за наші права, свободу, за життя. А зараз ми боремося за виживання. І це найголовніше наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи. Незважаючи на те, що зараз заблоковані усі великі міста, з нами Європейський Союз буде точно міцніший. Без вас Україна буде самотньою. Доведіть, що ви разом з нами. Доведіть, що ви нас не відпускаєте. Доведіть, що ви дійсно європейці. І тоді життя переможе смерть, а світ темряву. Слава Україні! Thank you very much for your strong message, President, for your bravery.